центру. Ну, дуже приємно. Люди, ну, постарались, дітям подобається. Вони одразу шукають, де можна погратися, ігрова зона. Ну, бачите, так. Самі розумієте, що то спати на підлозі, на матраці, що то вже на ліжечку вже і в комфортних умовах. Це вже більш схоже щось до домашнього. Там десь четвертий за спиною з мамою.